Наш регіон має діючі договори з 37 суб'єктами Російської Федерації. Є ще 90 погодненняв, заключені поміж городами і районами Гомельщини. Причому тільки за минулий год підписано 16 таких документів, що свідчить об динамічному розвитті міжрегіонального співпрацівництва. Інвестиції в економіку Гомельської області в прошлом году превысили 13 миллиардов российских рублей, в том числе и по интеграционным проектам «Гомсельмаш», «Станка Гомель», «Салева Гомель». Это позволит создать прорыв станкостроений, новые машины на «Гомсельмаше» и собственные гидравлики. За последние 3 года объем товарообороту Гомельской области с Российской Федерации увеличился с 308 до 646 миллиардов российских рублей. Основной сферой взаимодействия сельская господарка, будовництво, туризм, молодежная политика.